посікло весь правий бік. Інші трубопроводи вийшла з ладу турбіна, і зараз автомобіль потребує капітального ремонту. Зараз така ситуація, що поблизу, там в Дніпровській області, це або значно дорожче, або немає знайомих майстрів, які би згодилися це зробити якісно, в добрі терміни. Тут є майстер Міша, який завжди ремонтує безкоштовно нам автомобілі. Звичайно, запчастини необхідно придбати і знайти. Зараз потрібно назбирати близько 20 тисяч гривень. Це на комплексний ремонт автомобіля. Машина на фронті більше 2 років, і через неї прийшли точно сотні поранених.